statement by the President of Ukraine. Вельмишановний пане державний секретар, пані та панове, шановні журналісти, мені надзвичайно приємно сьогодні вітати в Україні державного секретаря Сполучених Штатів пана Помпео. Це знаковий візит, що яскраво демонструє послідовну та всебічну підтримку держави з боку Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки були, є і ключовим союзником у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Ми дуже високо цінуємо зусилля президента та його адміністрації у цих справах. Вдячні і за вашу особисту тверду і невиконну позицію щодо війни на Донбасі та незаконної анексії Криму. Сьогодні я висловив надію, що Сполучені Штати Америки будуть більш активно залучені до процесів мирного на сході України та деокупації Криму завдяки призначенню з цих питань окремої посадової особи з Державного департаменту. Ми також вдячні за активну роль Сполучених Штатів у розвитку результативної співпраці України та НАТО. Загалом, ви знаєте, відносини Києва і Вашингтона є незмінно міцними, адже фундаментом для них є повна довіра, взаємовідносини та спільні, тривалі стратегічні інтереси. Важливо, що системна підтримка України має широкий двопартійний консенсус у Конгресі США. Про це свідчить, зокрема, обсяг програм допомоги на 2020 рік, що становить майже 700 мільйонів доларів. Окремо відзначу допомогу у сфері безпеки, яка 365 мільйонів доларів і відчутно посилить нашу оборонну здатність. Ми цінуємо вашу підтримку в реформуванні Збройних сил України, постачання зброї та техніки, проведення військових навчань для українських підрозділів. Україна готова розвивати нові форми партнерства зі Сполученими Штатами Америки у сфері безпеки. Це підтверджує перший в історії контракт на пряму закупівлю протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Мова велась і про посилення ВМС України завдяки катерам класу «Айленд» та зміцнення протиповітряної оборони України, де ми готові розглядати опції закупівлі необхідних озброєнь. Україна активно взаємодіє з нашими американськими партнерами і для успішного реформування оборонної промисловості. Впевнений, це дасть імпульс для взаємовигідної кооперації з топовими оборонними компаніями Сполучених Штатів Америки. В ході нашої бесіди подякував за ефективну та дієву санкційну політику Сполучених Штатів Америки. Вона допомагає нам протистояти існуючим викликам, зокрема в енергетичній безпеці та питаннях Північного потоку-2. Ми також відзначили, що показовим прикладом нашого партнерства стала чітка та злагоджена робота під час трагедії зі збитим українським «Боїнгом» в Ірані. Я подякував американським партнерам за допомогу, за підтримку і за дуже інформацію. Щодо інших стратегічних планів, я впевнений, що 2020 рік стане роком, в якому ми відчутно збільшимо інвестиційну співпрацю між Україною та Сполученими Штатами Америки. Ми зацікавлені разом з американською стороною посилити розвиток залізничної галузі України. Міністерство інфраструктури та «Укрзалізниця» вже ведуть переговори про закупівлю нової партії локомотивів американського виробництва. Також розраховуємо, що Сполучені Штати Америки зможуть усунути торгівельне обмеження, такі як захисні мита на імпорт сталі у розміру на 25%. Це чутливе питання для нашого металургійного експорту. Також ми сподіваємось на скасування для України. Ми запрошуємо великий американський бізнес для розбудови інфраструктури України та участі в проєктах будівництва наших мостів і доріг, а також видобутку українського природного газу та нафти.
Очікуємо на участь американських компаній у конкурсах на розробку ділянок Чорноморського шельфу. Окрім цього, Україна прагне побудувати дуже ефективну працю з міжнародною корпорацією фінансування та розвитку. Ми зацікавлені у реалізації спільних кейсів в різних галузях нашої країни. Підсумовуючи, я хочу ще раз висловити велику подяку державному секретарю пану Майклу Помпео та в його особі Штатам Америки за підтримку і допомогу Україні, а також за ці плідні переговори. 30 січня народився з найвидатніших американських Франклін Рузвельт. Він сказав, єдиною перешкодою до втілення наших планів на завтра можуть бути наші сумніви сьогодні. В державі Україна сьогодні немає жодних сумнівів щодо стратегічного партнерства із Сполученими Штатами Америки. А тому ми впевнені в успішній реалізації усіх наших спільних планів, планів України і Сполучених Штатів Америки. Дякую. Stated by the U.S. Secretary of State. Good afternoon. I want to thank President Zelensky for welcoming me here, hosting me here. I planned earlier this year, but Iran-related matters prevented that. Thank you. Зараном затримали мене в Вашингтоні. Дякую, що ви мене це розумієте. Хочу спочатку висловити свої співчуття втрати життів українців в Тегерані. І ми продовжуватимемо надавати допомогу, і іранці будуть нести відповідальність дії українських життів. Це не вперше я приїхав до України. Я був тут як член Конгресу навесні 2014 року. Для Майдану. Я повернувся знову у травні через рік і знову ж як член Конгресу, також директор ЦРУ, і для того, щоб працювати над питаннями безпеки. І дуже приємно, що я знову приїхав до України, спостерігаю той прогрес, який відбувся на території України. Президент Зеленський і я тільки зустрілися, провели бесіду, говорили про різні питання. Українці повинні знати, що Україна є важливою країною. Це не просто географічне серце у Європі. Це фактично оплот між Східною Європою. Авторитаризмом. Це безумовно країна, де яка корпорація підтримує труби, які обігрівають майже 14, а відносно вашої свободи 12 тисяч українців загинули і багато поранені у тому конфлікті, який відбувається зараз на Донбасі. Ми відвідали церкву Святого Михайла і меморіал, і віддали шану загиблих. Сьогодні я хочу сказати, що в нас є сил. США підбачить Україну як країну, яка бореться за свободу, демократію і благополуччя. Як я вже сказав президенту Зеленському, сьогодні ми продовжуємо підтримувати Україну і підтримувати сильні антикорупційні зусилля. Безумовно, зараз США працює над тим для того, щоб Україна розбудувала верховенство права, інвестиційний клімат, реформування. Оборонний сектор і енергонезалежність. Будемо продовжувати це роботи. Ми з президентом змогли обговорити питання стосунки України і Росії. Сполучені Штати захищають суверенітет України і територіальну цілісність України. Ми продовжуємо брати Україну у приєднанні до НАТО і приблизуватися до Євросоюзу. Ми провели роботу комісії США Україна з питань стратегічних. В липні ми видали Кримську декларацію, де чітко вказано, що Крим – це частина України. США ніколи не визнає намагання Росії анексувати Крим. Минулого року в березні разом із партнерами Канади і Євросоюзу ми скоординували санкції у відповідь на неспровоковані Росією атаку на українські судна біля Керченського протоку 2 роки тому назад. Також в грудні ми просунули далі стосовно
Північного потоку-2. Починаючи з січня 2017 року, ми надали більше $1 мільярда допомоги у галузі безпеки. Це буде продовжуватися. Ми будемо шукати, знайти дипломатичне рішення, а також забезпечити безпеку України. Ми ніколи не підтримуємо нічого, крім того, щоб був повний контроль суверенної території України. Ми продовжуємо, будемо продовжувати дипломатичне рішення для вирішення питань, що стосуються Росії. Ми також будемо підтримувати інвестиції, тому що західні партнери дуже важливі. Вони підтримують право, верховенство права за те, що бореться президент Зеленський. Я знаю, що інвестиції будуть продовжувати розвиватися, і ви будете продовжувати підтримувати вимоги МВФ. І нарешті, я також, мені дуже приємно те, що грецька і Олександрійська православна церква визнали православну церкву України як свою автокефальну церкву. Росія ніколи не повинна стояти на дорозі і не допускати фундаментальних прав українців і підтримувати. Два питання, одна з української сторони, одна з американської. We have two questions planned, one from Ukrainians. Запитання одне з української, одне з американської сторони. Канал Україна, Валерія Шапоренко, та здається, будь ласка. Валерія Шапоренко, телеканал Україна 24. В мене відповідно по одному питанню. Перше питання до Володимира Олександровича. Скажіть, будь ласка, чи згодні ви з тим, що ситуація з імпічментом Дональду Трампу зіпсувала україно-американські відносини? Дякую за запитання. Я все думав, коли буде це запитання. Тому що ми починаємо, коли ми говоримо зі Сполученими Штатами, завжди питання про імпічмент президента Трампа. А мені здається, чесно кажучи, що навпаки. У нас дуже гарні відносини між нашими. Ми були не тільки в словах, що нас підтримують і захищають Україну, це правда, і дійсно підтримують нашу територіальну чинність, не тільки в словах. Така підтримка повинна бути, як і дружба між країнами, вона повинна бути вигідною. Сьогодні ми говоримо про вже багато контрактів різних, в різних галузях, в різних сферах, які ми хочемо заключити між нашими країнами. Мені здається, що у нас новий крок в наших відносинах, нове відчуття, ми багато навчаємось. Не впевнений, що це якось на ці теплі і важливі відносини вплинуло питання з цією, з імпічментом пана президента Штатів, але я, чесно кажучи, неодноразово казав, це наш стратегічний партнер, ми робимо все, щоб поліпшити наші відносини, ми робимо все, щоб збільшилось інвестування, вигідні інвестиції двом країнам в Україну, тому що ви знаєте, що це збільшення для нас. Це найважливе. Для нас це така ж трагедія, як така ж стратегія, як на Донбасі, така ж стратегія і в нашій країні. Для нас робочі місця, заробітні плати і збільшення соціальної нашого населення. Дякую. І питання до пана Помпео. Є думка, що ознакою покращення україно-американських відносин стане призначення нового посла та спецпосланця в Україні і запрошення Володимира Олександровича до Сполучених Штатів. Що з цього можливо найближчим часом? Дякую. Я дякую за ваше запитання. Починаючи з січня 2017 року, повинні знати, що дивіться тільки на факту. Ця наша адміністрація показала, як вона підтримує Україну. Це дуже важливо, і це дуже корисно для українського народу і для США. Дуже важлива ситуація. Але що важливо? Важлива та ситуація, яка зараз розвивається між нами, нашими двома країнами. Політична, дипломатична, торгова, економічна ситуація між нашими двома країнами. Ми дипломатичні справи вирішимо, і все буде на місці з часом.
Трампом. Президент Зеленський і Трамп дуже гарну мали зустріч у вересні минулого року в Нью-Йорку. І я також впевнений в тому, що буде відповідний час призначено відповідні зустрічі на найвищому рівні. Менше говорити, менше думати про те, що ми говоримо, а що ми робимо, щоб був відповідний результат для американського народу і для українського народу. Associated Press представник. Доброго дня, пане держсекретаря. Ви говорили про військову допомогу, яку надано Україні, яку адміністрація дала 17-го, але дійсно так, що за останній рік, протягом останнього року, кілька місяців була частина допомоги, яка затримана була, потім пізніше видана, але була затримана. Запитання, чи ця допомога, чи було заплановано якусь зустріч у Білому домі, і чи це була умовою, така зустріч була умовою для того, щоб провести спочатку розслідування віце-президента Байдена, сина віце-президента Байдена у Борісмі, чи це було умовою для того, щоб організувати зустріч у Білому домі? А президент Зеленський, ви ще все зацікавлені, щоб відвідати Білий дім і зустрітися з президентом Трампом? Чи це умова залишається відносно розслідування Байдена? Чи цієї умови вже немає? Я здивований вашим запитанням, але моя відповідь не здивує вас, напевно. Ні, не було ніяких умов того, що ви говорили, що були якісь умови для того, щоб президент Зеленський міг приїхати до Вашингтона. Просто нам потрібно знайти відповідний час, відповідні можливості для цієї зустрічі. Ми хочемо переконатися в тому, що це відбудеться в той час, коли буде значний прогрес показано. Між нашими країнами є багато роботи. Наші команди обговорюють всі ці можливості. Ми бачимо економічні можливості для американських підприємств. Ми говорили про це, що компанії, які будуть брати участь у відповідних проєктах, а президент Зеленський завжди, ми будемо завжди вітати президента Зеленського у Вашингтоні. Ми впевнені, що така зустріч відбудеться. Дякую за запитання. Ви знаєте, да, візьміть, будь ласка, переклад. Please, it's okay. Ви знаєте, з приводу того, чи зацікавлений я поїхати відвідати з офіційним візитом Білий дім у Вашингтоні. Ви знаєте, чесно кажучи, це правильно для обох країн. Правильно для відносин між нашими країнами, правильно дуже для статусу України. Але я хочу вам сказати, що дійсно це для мене нова професія – бути президентом України. І дійсно я отримую дуже багато закликів і пропозицій відвідати ту чи іншу країну. З будь-яких питань. І ви знаєте, спочатку я розумів, і я про це дуже багато разів спілкувався з людиною, у якої більше політичного дипломатичного, це наш міністр закордонних справ. Я йому казав, а що ми будемо там робити? Навіщо ми їдемо в ту чи іншу країну? А що ми там можемо погодити? А що ми можемо привести для нашої країни? Ми будемо говорити, щоб кожне слово було не просто слово мандрівного, політичного, як мені здається, дуже багато років в нашій країні відбувається в багатьох країнах. Якщо ми можемо про щось дуже важливе домовити, що вигідно обом країнам, перш за все, Україну, при всій повазі до Сполучених Штатів. Якщо у нас є предмет важливий цієї розмови, крім стратегії і крім тактики, а дуже важливі речі, які ми можемо, про що ми можемо домовитись, що ми можемо підписати, що ми можемо взяти, то я готовий їхати завтра. Прес-брифінг закінчено. Дуже дякую за ваші запитання і за відповіді. Прес-брифінг is over. Thank you for your questions and for the answers. Thank you very much. Дякую.